Сімей з дітьми з інвалідністю в Україні не меншає, констатують фахівці. Чимало родин у зоні ризику виникнення відхилень та розвитку у дітей до 4 років. Тому впровадження послуги раннього втручання неабияк актуально наразі і для закарпатців. Послуга раннього втручання, яка справді направлена на підтримку сімей, які виховують дітей з порушенням розвитку або ризиком виникнення порушень. А фактори ризику – це є і біологічні фактори, наприклад, це недоношені діти, або це є фактори соціального ризику. І тепер в час війни вона є ще більш затребуваною, тому що війна має травматичний вплив на все населення. В світі є дослідження на рахунок психічного, ментального здоров'я малюків, а це є наше майбутнє. Понад 10 років функціонує відділення раннього втручання в Ужгороді. В Україні досвід її застосування сягає 20 років. Раніше, кажуть фахівці, через те, що послуга інноваційна, виникали законодавчі питання, тому спочатку її надавали на базі громадських організацій. На сьогоднішній день методичним центром з питання раннього втручання є визначено Закарпатський обласний центр комплексної реабілітації, який знаходиться в місті Ужгород, а також у нас діє 4 відділення в області – це Ужгород, Свалява, Міжгір'я та Дубове. Мешканці цих населених пунктів мають уже безпосередню можливість отримувати цю послугу, оцінити її якість. На жаль, мешканці тих районів, де немає цих відділень, можуть отримати цю послугу лише онлайн поки що, але ми працюємо над тим, щоб розширити цю мережу і в майбутньому збільшити кількість таких команд та відділень, які можуть надавати послугу раннього втручання. Наразі у краї працює 26 сертифікованих тренерів з раннього втручання. Навчають фахівців і далі, аби наблизити послугу максимально до родин. Аргументують фактами. Година, проведена фахівця з дитиною у її природньому середовищі, тобто вдома, проти кабінету, у 10-ро підвищує результат. Послуга раннього втручання базується на сімейній центрованості, тобто в центрі послуги знаходиться не дитина тільки, так, а знаходиться вся сім'я, тому що розвиток дитини залежить від її оточення. Це з ким вона є, хто є поряд з нею, це в першу чергу, звичайно, є батьки. Послуга базується на науковій доказовості, на теорії прив'язаності, на важливості значимої фігури біля дитини. Це є батьки. І тому наша мета – це підвищення компетентності батьків і створення розвиткового середовища там, де дитина знаходиться. Говорили про розвиток дітей, у тому числі з порушеннями через гру, про роботу з можливостями та трансдисциплінарність, тобто довгостроковий супровід сім'ї, команди фахівців, лікарів, педагогів, логопедів, соціальних працівників та психологів. Дитину ми не розвиваємо або не лікуємо якусь її частинку. Тобто ми не можемо полікувати ручку, ніжку чи там язик, язичок чи ще що-небудь, якщо дитина щось там не вміє робити. Це знову про ту не дефектологічну модель, а модель цілісності. Модель того, що дитина є цілісною, а не загальними якимись окремими сегментами, з якими ми працюємо. Окремо розповіли про програму переходу після настання 4 років дитині, співпрацю з садочками, підготовки до навчального закладу, про інклюзію у освіті та про необхідність професійного розвитку самих фахівців, які супроводжують родини. Для того, щоб послуга надавалась якісно, для того, щоб послуга надавалась повністю, важливо бути в тонусі, так сказати. Да? Для цього у нас завжди є щотижневі збори великих команд, де ми можемо обговорювати, ділитися досвідом, ділитися напрацюваннями, вивчати якісь додаткові матеріали, якщо у нас є потреба в цьому. І так само ми працюємо із новими командами, які тільки-тільки почали працювати в програмі раннього втручання. Така послуга в Закарпатті фінансується з обласного бюджету, а також за підтримки ЮНІСЕФ.